Непорозуміння між сусідами і комунальниками. Мешканці будинку номер 16 на Миколайчука б'ють на сполох. Їхня домівка тріскає та псується. У вересні власники квартир вибороли право перекрити дорогу спеціальними стовпчиками поряд із помешканням. Однак мешканці сусідньої вулиці скаржаться, що через перекриту дорогу не може проїхати навіть швидка. Чи знайшли порозуміння львів'яни, дізнавались наші журналісти. То є добудова самовільна. Ні, я вам покажу не одну тріщину. Була комісія. Була аварійна комісія. Тепер ви мене можете вислухати. Чую, йди до мене до хати, я тобі покажу. Я на другу поруч. Ну почекайте, я жіночку вислухав. Це справжні сусідські міжвуличні війни та спільний протест проти місцевих комунальників. Мешканці 16-го будинку на вулиці Миколайчука майже щомісяця збираються на так звані вічі, аби вирішити нагальні питання. Отак сусіди ледь не силою боролися за дорогу біля будинку. Справа у тому, що у вересні тут поставили стовпчики, аби перекрити приїзд для автівок. Всі звернення, по яким ми це встановлювали, вони підписані всіми мешканцями будинку. Тому збирати якісь зараз підписи і для чого, ми не рахуємо, на все це є, і підписи, і так далі. Якщо щось когось не задовільняє, будь ласка, є суд. Втім, жителі сусіднього будинку нарікають, тепер до них не може під'їхати навіть швидка. Тим більше проїзд через вулицю Плугову перекритий через ремонтні роботи. Відтак вони пропонують своїм сусідам забрати стовпчики і встановити спеціальні знаки, які дозволятимуть рух лише для легкових автівок. Справа в тому, що от я зараз собі з дому з села привіз мішок картоплі. І мені по тій Плуговій виїхати, машину тримаю отсюди на стоянці. І мені по Плуговій виїхати, по тій Щебйонці, ну нереально. Я ж не кажу, щоб тут зробити сплошний проїзд. Та мешканці вулиці Миколайчука не погоджуються на такі компроміси. Кажуть, будівля і так дихає на ладан, ще й розташована над прірвою. До того ж, поряд будують бетонно-змішувальну установу. Якщо тут ще відкрити дорогу, то будинок не те, що трісне, а провалиться під землю. Кругом корки. Вони беруть, так було, і вони беруть і їдуть в школу, чи до сільпо, і там виїжджають, розумієте? І тут дійсно йшли, тільки фотографувати треба було, скільки там йшло грузового транспорту. Ви зрозумієте, якщо там буде відкрита дорога, то що хтось буде питати, ти грузовий чи ти легковий? Оскільки в'їзд тут закритий ще з осені, розповідають, вантажні машини сотнями приїжджали під їхніми стінами. Один із мешканців будинку номер 16 навіть показує нам можливі шляхи приїзду. Втім, вони теж потребують ремонту, а їхні сусіди, мовляв, хочуть чужою дорогою забезпечити собі комфорт. Там 2-3 стовбика стоять около ворот. Один стовбик відкрити, пусть виїжджають і катяться. Це временно. Ну, вони ж не хочуть слухати, не хочуть нічого. Допомогти порозумітися сусідам прийшли представники Шевченківської райадміністрації. Ми зібрали слухання, послухати різні мешканців, їхню думку відповідно вже. І в подальшому будемо реагувати. Тобто, якщо більшість буде мешканців за те, щоб відкрити, наприклад, відповідно буде підготовлений сьогоднішній день протокол, буде звернення на комісію, збереться підпис мешканців, відповідно, які за. За старою схемою вони нічого не знають, тому повертаються до витоків конфлікту і планують робити вже енний огляд комісії, який і вирішить, на чиєму боці буде дорога. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут.